Розділяють відбійним молотком та вантажать на тачку. Так, від сміття та поруйнованих будівельних матеріалів очищують дах колишнього кадетського корпусу в Полтаві. Роботи стартували на початку грудня, а завершать їх цієї суботи. За 3 тижні, окрім прибирання покрівлі, демонтували карнизні плити та вивезли сміття із приміщення, каже виконроб фірми-підрядника Дмитро Кушко. Згідно з графіком, ми встигаємо все зробити. Нам треба було обов'язково зробити демонтаж покрівлі, очищення горища від сміття і його вивезення з території будівництва. Загалом у нас працює 30 людей. За грудень на ці роботи витратили близько 1 мільйон гривень, а наступного року за 35 мільйонів мають облаштувати новий дах та систему водовідведення. Вже у січні почнемо планувати наступний рік, щоб, коли надійдуть гроші, ми відразу були готові. Цієї зими будівля стоятиме без даху. Зрозуміло, що за один день дах не буде встановлений на об'єкті. Проте хвилюватися з цього питання я не думаю, що є сенс, адже вже стільки років будівля стоїть без даху в зимовий період. Ми розраховуємо все-таки, що десь в першу половину 2021 року все-таки цей проєкт буде запущений, і ми розпочнемо виконувати саму документацію на подальші роботи. Усі роботи в будівлю фінансує Державна судова адміністрація. Їй пам'ятку із балансу міста передали у серпні 2019-го. Ми абсолютно рухаємося, скажімо так, пропорційно. Ми б не спіли освоїти кошти в цьому році, навіть якби нам їх видала держава значні. В зв'язку з оформленням і дозволом в ДАБі завершили повний цикл оформлення документів, дозвільних документів. Провели торги і так далі, і так далі, і так далі. Ця будівля буде збережена для подальшої проєктування та будівництва. Загалом реставрація може обійтись приблизно у 300 мільйонів гривень. Завершити роботи планують до 2023 року. У приміщення мають перенести суди Подільського, Шевченківського та Київського районів міста, а також суд Полтавського району. Нагадаємо, будівля колишнього кадетського корпусу в Полтаві – пам'ятка архітектури національного значення. Її звели 1840 року у стилі класицизму. Це найстаріший кадетський навчальний заклад в Україні. Ігор Ізотов та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.